Це поліклініка Скали-Подільської. Тут працює центр вакцинації, де сьогодні зробили 81 щеплення. Імунізуватися прийшла 62-річна Мар'яна Трачук. Каже, сьогодні також щепився її чоловік. Дивимося телевізор, чуємо обстановку, яка в державі. Я медик взагалі по освіті. І чоловік лікар, стоматолог. Ну і ми 100% були за те, щоб робити. Сімейна лікарка Ірина Данилюк каже, до середини грудня планують вакцинувати 70% людей 2 дозами. І на вулиці спілкуємося, і набираємо по телефону. Вибираємо спочатку тих, кому найбільш необхідніше, а потім вже йдуть діти, студенти, які все рівно їздять, їм все рівно треба. Ми просто їх переконуємо, що це треба. Спочатку люди не довіряли вакцину, боялися, переживали, тепер вже довіри більше. Серед жителів громади тільки одна імунізована людина потрапила до лікарні, каже Ірина Данилюк. Вона попала на фоні свого цукрового діабету з високим цукром. І якби не вакцинація, вона б звідти не вийшла. Поблизу центру згрібає листя Надія Дякун. Жінка живе у Скалі-Подільській. Каже, щепилася, бо на роботі повідомили, що відсторонять без вакцинації. Я думала, може не треба, може так, може сяк. Всяка була думка. Раді роботи все, треба була жертва. Ми мусили. Колега жінки Ганна Сакідон каже, не хотіла щеплюватися, але вакцинувалася. Бо сказали, що розчитуватися з роботи. Або робити, або розчитувати. Я не хотіла. Вона скорше провакцинувалася, а я аж тягнула скільки? 3 дні. Я написала заяву за свій рахунок. Тому що в мене 30 років стажу немає, я хочу трохи доробити. Голова Скалоподільської громади Ігор Лобода розповідає, в громаді працюють всі садочки, школи та інші комунальні установи. Від роботи у громаді нікого через відсутність вакцинації не відсторонювали. Переконувати нікого неможливо і заставити нікого неможливо. Тільки може бути приклад, який показаний особисто. Я перший провакцинувався. На виїзді із селища ми зустріли Віталія Більвана. Чоловік каже, вакцинуватися не буде. Боюся вакцинуватися, бо я не знаю, чи воно помішає ще гірше, чи воно допоможе. Хіба б вже так, якби попав би вже в лікарню і вже примусово, то вже б, напевно, щоб завакцинувався. А так, я так між людьми так не ходжу так багато. Діана Ярошенко, Марта Жужавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.